Сьогодні побачив діточок, з якими зіграв футбол зі школи у Львові. І я думаю, їм дуже сподобалось те, що ми разом пограли в футбол, отримали якісь емоції і якось, може, змотивували їх грати в футбол, займатися своєю улюбленою справою, щоб потім так само приходити до діток і радіти разом з ними. Була дійсно класна атмосфера, таке міні-тренування. Діти були, не знаю, мабуть, трохи не очікували саме, що буде гравець Шахтаря. Всі були дуже веселі, раді, позитивні. Їм було дійсно цікаво пограти трошки в футбол з гравцем Шахтаря. Тому я вважаю, що такі речі мають мотивувати діточок займатися спортом, займатися футболом і, ну, скажімо так, вкладатися в це. Проєкт «Давай грай» – це класний, надихаючий, позитивний проєкт. Завдяки цьому проєкту понад 1800 дітлахів по всій країні мають змогу розвиватися, мають змогу тренуватися в класних, комфортних умовах, ну і досягати спортивних результатів.